Стреляй по мне, стреляй. Ты не хуй. Ты что делаешь вообще? Стреляй. Ты коголи бы. Пристрасті не гірші за кіношні. Копи намагаються заспокоїти двох юнаків, та діалог явно не клеїться. Молодики під градусом вкрай агресивні і кидаються доводити свою правоту кулаками. Така поведінка шокує навіть перехожих. Та от на допомогу поліцейським витріщаки не поспішають. Дають поради і лише фільмують цей перформанс. Визивайте наряд, це бидло, гонить біса. Я вже дзвонив, що ти окаєш, ти дебіл. На допомогу поліцейських покликали працівники тутешньої аптеки, коли не змогли з миром випровадити неадекватну парочку. Поки охоронець виштовхував хлопців на вулицю, провізор встигла натиснути тривожну кнопку. Щоправда, навіщо приходили буйні юнаки? Що хотіли придбати в аптеці, не розповідають. Мішки не вбився, просто зі скобарські дійсні були, я пішов, визвав поліцію. А що їм треба було? Що їм не так? Ну, вони там сумні подрались, все, я не знаю з ким. Поліція приїхала, розбиралася, вони з поліцією подрались. А ви щось таке нелегально продаєте? Нічого ніхто не продає, і коментарів ми не даємо. Вмовляння піти по-доброму на розгнузданих молодиків не діють. Вони поводяться зухвало і без жодних вагань жорстоко гамселять поліцейських. У одного з копів розбита голова. Я знаю, зможна все спробувати? Я все, отведите вот этого. Заберите этого. При затриманні громадян один працівник, сержант поліції, отримав тілесне ушкодження. Працівника поліції доставлено до Харківської міської клінічної лікарні. Стан здоров'я задовільний. Правоохоронці намагалися як більше, менше завдати шкоди затриманим. І я вважаю, що це вони зробили. Врешті-решт на невгамовних хуліганів надягають кайданки. Та навіть у такому стані вони й не думають заспокоюватися і намагаються відбиватися вже ногами. Ти що, що ти робиш? Держи йому, ноги, скажи йому, чим не путь, я не знаю. Ти взагалі розумієш? Ти взагалі розумієш, куди ти прыгаєш? Ти взагалі, ну приколи. Ну так, ти сотрудник поліції, ти розумієш, що тебе буде. З горем пополам дебоширів доставляють до райвідділку. Одному 18 років, іншому 17. Та незважаючи на юний вік, їм таки доведеться відповідати перед законом. За напад на поліцейських молодим задиракам загрожує аж 5 років за ґратами.